Увага, ремонтні роботи. В обласній службі автодоріг України повідомили, що міст через Хаджибейський лиман закриють на дві ночі – з 24 на 25 травня та з 25 на 26. Весь інший час у ці дні обмежень руху немає. Перший раз міст закриють з 21 години до 5 ранку, а другий – з 23 до 5 ранку. Обмеження пов'язані зі встановленням системи Wait and Motion для зважування фур у Русі. В обласній службі автомобільних доріг для об'їзду тимчасових робіт пропонують їхати через роздільну до дороги Одеса-Кучурган. Папа на